Житель Мар'їнки Олександр 6 років тому брав кредит на суму 10 тисяч гривень. Каже, борг сплатив, а банку, якого позичав, ліквідовано. А потім вияснив, що банк закрився. І вони, мабуть, ці договори, де там були, вони взяли і користуються тепер цими договорами. За словами чоловіка, його персональні дані передали до колекторської фірми. Та нарахувала борг у розмірі 20 тисяч гривень та арештували рахунки. З 8 числа в мене повинна була пенсія прийти, я її не отримав. Апрель, май, потім 1000 гривень давали матеріальну допомогу в зв'язку з коронавірусом. Теж вони забрали. Питався їм дозвонитися. Телефон вони не беруть, ніхто не відповідає, нічого. Олександр каже, що до арешту рахунків отримував пенсію в Ощадбанку. На запит чоловіка в установі відповіли наступне. Грошові кошти, які обліковуються на вашому рахунку, будуть доступними вам для використання виключно після отримання банком документів про зняття арешту. У фірмі зі стягнення боргів, яка наклала арешт за вказаним номером, не відповіли. Головний офіс агенції розташований у Києві. На запитання журналістів там відповідати відмовилися. Доброе утро, Юрій Миколаївич. Ні, тут прийшли журналісти з телеканалу, хотіли пообщатися по поводу одного клієнта. Який канал? Суспільне? Суспільне мовлення, ЮА перший. Суспільне мовлення, ЮА перший. Ні, нікого нема. Валера вийшов, тому я вас і набрала. Ждать не могла вас? Хорошо, я поняла. Угу. Смотрите, он на встрече, не могу ничего четко сказать. Повернути гроші та скасувати нарахований борг можливо тільки звернувшись до суду, пояснює юристка Оксана Федорова. На сьогоднішній момент судова захиста єдина, к сожалению. Тобто ні поліція, ні які інші органи не можуть повлияти на роботу цієї схеми. В основному це пластикові карточки, на яких є якийсь кредитний ліміт. Тобто це іменно ті мелкі кредитні ліміти, які там видавались в пределах 10 тисяч, з пенсії і з заробітної плати взискується 20%, крім того, що ще накладаються арести на счета. За словами юристки, в Мар'їнському районному суді розглядається 12 позовів щодо арешту рахунків саме цією колекторською фірмою. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.